Професійне журналістське видання «Детектор Медіа» розпочало моніторинг програм розслідувань на предмет фактів, коректності і таке інше. У першому випуску ми були на першому місці. Це приємно, але зараз не про це. Я знаю, що за нами спостерігають, але не можу мовчати. Українські дороги – це повне лайно. Мінус один бал за мову ворожнечі, плюс два за об'єктивність. При цьому на їхньому ремонті щороку пиляють мільярди. Ми неодноразово робили розслідування про такі дорожні попили. І ось світла ніби новина. Наглядати за ремонтом українських доріг будуть іноземні організації. Однак, як водиться на українській дорозі після клаптику рівного асфальту – яма. Якось воно так перегралось, що відтепер контролювати «Укравтодор» буде підприємство, підпорядковане «Укравтодору». Автодору. Про інноваційні технології контролю. Мар'яна Мотрунич. Дороги України – 170 тисяч кілометрів і мільярди на утримання та ремонт. Щороку витрачає ці кошти на ремонт «Укравтодор». Контролює якість теж «Укравтодор». Не будемо нічого робити? Нічого не будемо. Кажу, будемо боятися, от так воно далі і буде. І називати будуть мудаками, можете це, дорожників. І правильно роблять, що називають. Тому що ми боїмося собственної тіні. З новим урядом Гройсмана дорожники отримали нове керівництво. «Укравтодор» очолив Євгеній Барах – людина з бізнесу. Раніше працював у банках та інвесткомпанії Валерії Гонтаревої. З 2014 року керував в «Укравтодорі» управлінням інноваційного розвитку. Інноваційного розвитку саме в контексті реструктуризації боргових зобов'язань, потім перейшов у відділ фінансової політики. Одне з перших рішень Бараха – відмова від міжнародного контролю. Адже «Укравтодор» має власного контролера якості – ДП «Дорцентр». З червня цього року керує «Дорцентром» екс-очільник Одеського облавтодору Віталій Батурін. На сьогоднішній день комфортно працювати з «Укравтодором». Висновки керівника «Дорцентру» щодо якості ремонту невтішні. Ми зафіксовані випадки, коли відібрані зразки не відповідали нормативам вимог за всіма показниками. За результатами лабораторних випробувань зразків, відібраних на об'єктах поточного середнього ремонту, спостерігалася така тенденція невідповідності більшості асфальтобетону та асфальтобетонних суміш. За водонасичення. Що таке водонасичення? Попадає вода, розрушається. Ще кілька тижнів тому тут завершився ремонт доріг. Ми можемо елементарно протестувати якість цього покриття. Ну що ж, такий асфальт весною разом зі снігом може зійти, і на цьому місці утворяться ями. Ями потребуватимуть ремонту, ну а ремонт – знову грошей. Цього року на поточний ремонт доріг Кабмін виділив 19 мільярдів гривень. Роман Хміль, що донедавна курував дорожні питання в Мінінфраструктурі, запевняє, що частину коштів треба виділити на контролерів, які будуть моніторити перебіг ремонтних робіт. За західними стандартами якості, для того, щоб це робити добре, потрібно витрачати від 5 до 10% всіх коштів, які виділяються на ремонт доріг. Забезпечити якість ремонту у 4 областях України мали консультанти, роботу яких оплачували міжнародні фінансові організації. Домовилися зі Світовим банком, що частина кредиту, який він дав на українські дороги, може бути витрачена саме на це. Погодили з «Укравтодором» технічне завдання на цей тендер, оголосили тендер. І ось, на жаль, нещодавно цей тендер був скасований. Конкурс проводив «Укравтодор». Оголошення розмістили лише на сайті самого держагентства. Подалося 7 компаній. Аж раптом консультанти-контролери виявилися «Укравтодору» непотрібними. У листі керівника «Укравтодору» у Міністерство інфраструктури вказано від незалежного контролю відмовитися у зв'язку з відсутністю подальшої потреби. Ці 7 компаній, ну, було їм відмовлено. Та їм не було відмовлено насправді. Від міжнародних консультантів за міжнародний кошт відмовились, тому що 20 мільйонів гривень на контроль знайшлись в українському бюджеті. Їх розіграли на тендері. Прийшов лише автодорівський «Дорцентр». У нас, окрім «Дорцентру», ніхто не заявився. Це проблема ринку України. У вимогах до претендентів обов'язкова наявність спеціальної лабораторії. Така знайшлася лише у «Дорцентру». Не состоявся, тому що один я тільки був, ну, «Дорцентр» тільки подався. І, в принципі, вже це був вже кінець, воно вже не потрібно було, бо до кінця року, ну, це буде така не дуже гарно. Ми викрутимося, я сказав «Укравтодор», що я своїми коштами на все викрутимося, ми всі накази виконуємо вчасно. Дивимося, яка лабораторія в головного контролера якості доріг «Укравтодору». Ось така кімнатка із скромним радянським обладнанням. Та завідувач лабораторії переконує, тут є все, що потрібно для найякісніших досліджень. Універсальний прес ПО-500.
который, в свою очередь, простоял на этом предприятии 6 лет поломанный. Это сушильный шкаф, предназначенный для разогрева. Вот с этого керна, это керно, мы обрезаем кромку, то есть мы оставляем один слой, который нам необходимо для испытаний, чтобы не было наслоений. Дорцентр демонструє нам всю технічну потужність. Ось універсальна машина, яка тестує якість дороги. А ось головна гордість держпідприємства – 50-річний стенд, який моделює дорожнє покриття і випробовує його на міцність. Перед вами стенд для испытаний дорожних одежд и материалов, которые применяются в дорожном строительстве. Стенд, вот на следующий год он будет отмечать 50 лет с того момента, как он сделал. Почав працювати. Після скасування тендеру контроль за дорогами потрапив у той таки Дорцентр, який завжди ним і займався. Таким чином «Укравтодор» вирішив впроваджувати прогресивну технологію. Це фотофіксація – це, в принципі, технологія, яка існує у світі вже давно і передбачає собою наступне. Є спеціальне обладнання, так званий сканер, який у 3D-вимірюванні, у чіткій прив'язці до координат, допомагає зробити наступне. Вже восени ортофотофіксацію застосували на трасах Київщини силами волонтерів. Виявили, що ямковий ремонт провели лише на 6,5 тисячах квадратних метрів замість 15. Застосування такої техніки подавали як домовленість Світового банку, Укравтодору та КОСТ. Однак в Національному секретаріаті КОСТ Україна поки що коментувати це не беруться. Презентували цю систему як систему, яка зможе достовірно зазначити, яка кількість матеріалів була використана під час ремонтів і так далі. Я не мала можливості, на жаль, детально ознайомитися з цією системою, тому якось коментувати це не можемо. «Укравтодор» доповідав, що вони успішно відтестували це на якійсь ділянці. Ну, але все ж таки, я думаю, що тут треба застосовувати зважений підхід і все ж таки випробовувати цю систему, перш ніж її широко запроваджувати. Можливості системи трохи скромніші – визначити, зробили ямковий ремонт чи ні. Та вражений голова «Укравтодору» вже готовий її впроваджувати Україною, знаходити техніку та надавати її, знову ж таки, автодорівським службам чи Дорцентру. Зараз у нас буде ще 3 області підключаються до цієї перевірки. Я перевірю 3 області. Додатково до цього я упродовж найближчого часу оголошу тендерні закупівлі, щоб служби в межах тендерних закупівель визначили постачальника цих послуг. І будемо робити це декілька разів на рік. Головна перевага такого новаторства, на думку головного контролера якості доріг, це економність проекту. І можна обійтися навіть без фотосканера. Фотоапарат скільки зараз коштує? Навіть не знаю, наверное, гривень 700, да? Ну, великі гроші. Да? А машини в службах є, і технадзор їздить. Фахівці стверджують, що причина неякісних доріг не тільки в корупції, а й у неефективному управлінні. Неефективне управління і корупція, вони дуже-дуже тісно пов'язані і дуже важко відрізнити насправді, де є брак знань, досвіду управлінського чи професійного в будівництві, а де є корупція. «Укравтодор» відмовився від недоцільного міжнародного контролю, бо має власний, інноваційний. Зрештою, завжди краще мати контроль під контролем.